затишна домівка для дітей-сиріт та неблагополучних родин. У Запоріжжі відкрився перший соціальний гуртожиток. Наскільки важлива психологічна підтримка для родин, які потрапили у складні життєві умови, з'ясовували наші журналісти. І обговорювати ці та інші питання у студії «Акцентів» будемо з Наталією Сиворакшою, начальницею служби у справах дітей Запорізької міської ради. Я вітаю глядачів «Акцентів», які щойно приєднались до нашої компанії. Затишна домівка у Запоріжжі запрацював новостворений центр соціальної підтримки. Опікуються тут сиротами віком від 18 до 23 років та мамами з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Одночасно розміститися у закладі можуть 39 осіб. Є тут і перші мешканці. Як наразі налагоджують побут, розповість Анастасія Полєшко. Дарина та Леонід близько тижня мешкають у новоспеченому запорізькому центрі соцпідтримки «Затишна домівка». Юнакові наразі 23, планує найближчим часом влаштуватися на роботу. В общем, всем хорошо. Вот. Ну, тут я не часто бываю, ну, днями. Вот. Я там уеду куда-то там к друзьям. Мы там в волейбол играем. Даринці 18 років, вона вчиться на повара-кондитера. Каже, найліпше власноруч вдаються солодощі. Торти, які я сама готувала, коли була в прийомній сім'ї, от, я готувала Наполеон, медовик та улюблений наш торт був – це гварські розваліни. Це дуже самовкусний торт, це традиція нашої була сім'ї. Вот. И все время я готовила. И всегда всем нравилось, всегда мои братья и сестры подходили, спрашивали, когда я приготовлю еще. Працівники центру зазначають, головна мета закладу – допомогти молодим людям, які опинилися у складних обставинах, стати на ноги. Суть нашого взаємодійства з цією категорією молодежі в тому, щоб їх соціалізувати, навчити їх готувати самостійно пищу, ухаживати за своїми вещами, стирати, от приобрести обычные жизненные навыки, которые необходимы человеку для нормального функціонування во взрослой жизни. Всього заклад розрахований на 12 дітей-сиріт та 9 сімей – мам із дітьми. Облаштовані у закладі дві кухні, пральня, санвузли та житлові кімнати. В цій, зокрема, поки ніхто не оселився, є тут меблі, холодильник, ліжечко для немовляти та дорослих. Ліжко, абсолютно нове, постіль, білизна постільна, два комплекти на зміну, які що дві неділі ми їх прямо пральня, у нас повне самообслуговування, матусі самі слідкують за чистотою своєї білизни. Таких кімнат у відділенні для мам з дітьми 8, розраховані на 3-4 осіб, в залежності від складу родини. Ми не можемо спланувати, яка це буде родина. Тому ми можемо змоделювати, переставити меблі десь, додати ліжко. Ми плануємо ще закупити дитячі ліжка, крісла, кроваті, для того, щоб зручно було скласти, для того, щоб більше було простору в кімнаті, щоб діти могли займатися, вивчати уроки. Термін перебування у центрі в середньому становитиме рік. Поки що тут налагоджують побут перші постояльці. Це четвертий аналогічний заклад в Україні. Втім, єдиний, що фінансується за кошти міського бюджету. Таким чином, жителі соццентру мають нагоду накопичити кошти, аби влаштуватися далі у самостійному житті. Анастасія Полєшко, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Повертаємося в студію «Акцентів», і я рада представити мою сьогоднішню гостю. Це Наталя Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Наталю. Вітаю. Глядачі можуть долучитись до нашої розмови. Для цього слід зателефонувати за номером, який з'явився на екрані, та поставити запитання нашій гості. Також нам можна написати у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу «Зет». Отже, пані Наталю, як можна стати постояльцем затишної домівки? Чи обов'язково для цього стояти на обліку соціальних служб, наприклад? Обов'язково потрібно стояти на обліку Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тому що служба у справах дітей опікується саме дітьми від 0 до 18 років, а Центр соціальних служб, він опікується саме дітьми, які є віком від 18 до 23 років, це стосовно осіб, які
були дітьми-сиротами, дітьми позбавлені батьківського піклування. А також ті сім'ї, ті родини, які потрапили до кризової ситуації. В них більш розкритий перелік таких родин. І саме якщо перебуває ця родина на обліку, ми приймаємо рішення, вони клопочуть нам про те, що можна ли поселити цю родину на перебуванні в даному центрі. Ми надаємо направлення, міркуємо, тому що нам в цьому центрі потрібні самі ті люди, які потребують допомоги. Не ті, які хочуть переночувати, якось користатися цими обставинами, а залишити там дитину, наприклад, свою. Ми хочемо мати ті родини, які на сьогодні потребують саме соціальної допомоги. А як ці родини, от, соціальні служби, як займаються з ними? Які умови, от, що треба зробити, щоб стати от, мешканцем цієї затишної домівки? Ну, по-перше, якщо це особи з числа дітей-сиріт, це діти, які перебувають на квартирному обліку. Тобто це такий проміжок, один рік, це насамперед замалий такий час, і ми можемо його термін продовжити тільки до півтора року. Це передбачено типовим положенням про такі центри соціальної допомоги. Чому? Тому що саме такий термін потрібен для того, щоб ми вирішили питання, де далі буде перебувати ця особа. Це або гуртожиток, або комунальна квартира, або це буде квартира. Для чого це потрібно? Коли ми довго міркували, як саме розташувати таких дітей, чи це повинен бути соціальний гуртожиток, чи саме центр цієї підтримки, який якраз в 2016 році було розроблено типове положення, розповсюджено серед всіх областей нашої держави. І там було розказано про те, що саме такі центри, вони повинні бути абсолютно безкоштовними. Тобто ця людина може якось скористатися тим, що вона забезпечена і харчуванням, і проживанням. Тобто вона може заробляти гроші. Для цього психолог, практичний психолог, соціальний робітник, який працює в цьому центрі, вони об'єднують свої зусилля для того, щоб саме вирішити його проблеми. Якщо це працевлаштування, вони повинні його працевлаштувати, вони співпрацюють і через центр зайнятості. Якщо це проблеми, які, наприклад, у нас є такі там сьогодні діти, які не можуть знайти згоди і повернутися до власного житла. Вони закінчили перебування в прийомній родині, вони закінчують навчання, вони мають власне житло і повинні потрапити до цього житла. Але є сімейні проблеми, де вони не можуть. Тобто, попереду ж була неблагополучна родина, розумієте? Тому треба вирішити ці питання. Зараз працюють працівники для того, щоб все-таки ця дитина могла повернутися до власного житла. Якщо це мами з дітьми, то вони теж таке велике наше коло. Це якщо жінка хоче відмовитись від новонародженої дитини, саме у разі, якщо в неї немає житла. Нам не потрібна нянька для цієї дитини, нам потрібна саме мама для цієї дитини. Якщо вона дійсно хоче залишити цю дитину, але в неї немає власного житла, вони потрапляють до цього центру, теж перебувають там протягом року, і далі ми вже вирішуємо питання, де вона буде далі переживати. На сьогодні ми тісно співпрацюємо з департаментом з управління житлово-комунального господарства, який наділений таким банком комунального житла, яке житло вони можуть надати. Ну і жінка може вирішити своє питання, якщо це дійсно вона постраждала від насильства в сім'ї, від насильства над своєю дитиною, або на сьогодні є така родина теж в нашому центрі, в неї немає опалення, є проблеми, немає, тобто житло не придатне до проживання саме для дітей. Тому ми налаштовані для того, щоб дітей не забирати до Центру соціально-психологічної реабілітації. Ми не потрібні розлучати дітей з батьками. Ми хочемо саме об'єднати. Мати може пожити з дітьми в цьому центрі, а батько або співмешканець, це вже залежно від ситуації, вони вирішують свої нагальні проблеми. Скільки зараз вже постояльців у цій затишній домівці? Ну, на сьогодні в нас поповнилася ще однією особою з числа дітей-сиріт. Ще один хлопчик заїхав до нас, якому вже виповнилось 21 рік. Він закінчив навчання, перебуває у нас на обліку, але власного житла немає. І дійсно він в черзі стоїть дуже далеко, тому ми сподіваємось на те, що все-таки буде працювати далі державна програма щодо забезпечення дітей власним житлом. На сьогодні ми готуємо вже список, який буде казати, яку кількість потрібно для нас квартир.
І далі вже буде вирішувати питання також або через комунальне це житло. Тобто на сьогодні у нас 4 дитини, це особи з числа дітей-сиріт, і одна мати, яка проживає з 2 дітьми, третя дитина зараз перебуває в реанімації в лікарні, тому поки не вирішать питання щодо стосовно її здоров'я, і вони не налагодять житлові умови, які на сьогодні вони вже в Вільнянському районі проробляють, да, вони вже хочуть там прибрати, навести порядок, щоб можна було і бути опалення можливе, і вони вже тоді повернуться до свого власного житла. Тобто, я так розумію, що черги поки що немає, тобто напівпорожні ще цей... Ну, не скажу, що напівпорожні. Сьогодні був такий громадянин, який побачив саме, що є така затишна домівка, і каже, що в його громадській організації на обліку перебуває 20 дітей, які можуть проживати в цій затишній домівці. Але ми розтлумачили те, що в нас в це повинні бути діти з міста Запоріжжя, тому що цей центр опікується саме коштами міста Запоріжжя. Тому саме дітей виганяти ніхто не буде. Але на сьогодні, ми, поки в нас є місця, ми розглядаємо тільки дітей, які перебувають на квартирному обліку міста Запоріжжя. На які послуги можуть розраховувати мешканці-постояльці цієї затишної домівки? Ну, з тими, що ми сьогодні стикаємось, це навіть діти, які там перебувають, вони не вміють готувати їжу. Нам потрібно соціалізувати цю дитину, щоб вона вийшла в світ, вона могла працевлаштуватися, накопити кошти для того, щоб навіть винаймати своє житло. Тобто на сьогодні не треба їх використовувати на щось зайве, треба тільки накопичувати для того, щоб можна було складати вже своє доросле життя. Ці діти саме віком від 18 до 23 років – це діти, які ще опікуються державою, вони повинні забезпечені бути, тому в них повинно бути і харчування, і проживання. Тобто саме цей центр і надасть таку допомогу і такі послуги. Тобто це соціалізація, реінтеграція і саме налаштовано на те, щоб дитина могла спілкуватися з людьми, вона знала, що працевлаштувати тут не сподобалось, значить, потрібно інше місце роботи, але ми сьогодні не повинні бути тунеядцями. Хочеться, щоб діти, які зазнали такої біди і стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, могли довіряти людям. Це саме головне для нас. Ну, якщо це вихідці з інтернатів, то мені здається, от у них вже психологічно закладено, що от вони очікують допомоги від когось. От цей момент пропрацьовується у затишній домівці? Так, да, обов'язково. Саме з Леонідом сьогодні працюють, тому що ця дитина перебувала завжди тільки в інтернатному закладі. Повертатися йому нікуди. Він закінчив навчання, але йому не подобається працювати за фахом. Він хоче змінити свій погляд. Тому на сьогодні директор має таку задачу для того, щоб через центр зайнятості треба було перенавчати цю дитину, і вона могла стати, ну, як він хоче, автослесарем бути. Тому треба його якось зорієнтувати на те, що він, власне, бажає. Але сьогодні ця дитина, дійсно, вона не вміє за собою якось ухажувати, вона не знає, що таке, ну, як прати білизну, те, як готувати треба і, ну, як поводити себе. Він дійсно такий дуже добрий, доброзичливий, довірливий, але треба так, щоб він міг якось і перевіряти цих людей, не довіряти абсолютно всім. Тому сьогодні психолог націлений на те, що треба з ним працювати саме в даному напрямку. Здебільшого людям, які потрапили у складні життєві обставини, окрім соціальної підтримки, потрібна ще й психологічна реабілітація. Це допоможе їм почуватися більш впевнено або позбавитися якихось страхів і комплексів, що пов'язані із минулим. Спілкування із психологом корисне і для дітей. У комунальному закладі затишна домівка для надання ефективної соціальної допомоги дітям і родинам працюють різні профільні спеціалісти, в тому числі і психологи. Так, батьки, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, можуть отримати необхідну допомогу. Первоначальной задачей является создать эмоциональную безопасность для клиентов, которые попадают в наш центр. То есть помочь им снять уровень стресса, да, который они испытали, попав в свои жизненные сложные обстоятельства, продиагностировать наличие, скажем, каких-то иных проблем побочных. Учитывая, что люди с низкой самооценкой, да, они позволяют
скажем, управлять собой людям, которые более властны, и поэтому они попадают в такие обстоятельства. Очень жаль, что они, скажем, сюда попадают еще и с детками, то есть неумение лично решить свои вопросы, скажем так, делает нам, скажем, программу о том, чтобы реабілітувати не тільки мамочек, але і їх діток. Тривають акценти. Я нагадаю, що ми спілкуємося у студії з Наталією Саворакшин, начальницею служби у справах дітей Запорізької міської ради. Якщо у вас виникли запитання до нашої гості, ставте їх у прямому ефірі за номером телефону, який бачите на екрані, або ж пишіть у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу «Зет». Отже, я так розумію, що психологічна допомога потрібна і дорослим, і дітям, які потрапили до затишної домівки. На сьогодні навіть батьки, які попали в таку стресову ситуацію, але замість цієї мами служба у справах дітей працювала протягом 3 днів. Ми навіть намагалися, ну, вже попереджати, якщо вона не вирішить свої проблеми, саме долучитися до нашої затишної домівки і оселитися там, для того, щоб ми могли змогу бути впевнені, що діти в безпеці. Тому що в тих умовах, в яких проживали ці діти, я хочу сказати, що вони вкрай були негативні, тому що, ну, немає, не було навіть опалення. Тому діти замерзали, приготувати їжу було на вогнищі. Це, ну, не для міста Запоріжжя, це не село в нас на сьогодні. Тому ця мати, коли вже все-таки потрапила до затишної оселі, вона на сьогодні, ну, по-перше, вона в безпеці, по-друге, дітям дуже подобається, тому що вони хочуть повернутися сюди. І тепер задача мами зорієнтувати на те, що ми тут не можемо знаходитись постійно, треба вирішувати свою проблему, тому що сьогодні треба батькам всім роз'яснювати те, що коли ми народжуємо дітей, ми беремо на себе відповідальність, саме за відповідальне батьківство. Тому сьогодні ми навіть не для дітей більш консультацію проводимо, а саме для батьків, тому що ми відповідаємо за своїх, не держава відповідає за дітей, а саме батьки відповідають за своїх дітей. Ну, така психологічна реабілітація, вона потрібна абсолютно усім мешканцям гуртожитку? Чи вони комусь потрібно, комусь можна її обійтись без неї? Я думаю, що будуть такі випадки, коли потрібно навіть просто житло для того, щоб сьогодні можна було дійсно перебувати в такій, ну, бути, по-перше, в безпеці, щоб було тепло, було затишно. І те, що там є ще харчування, це додаткова така підтримка саме від міської влади для того, щоб жінки наші були впевнені, що сьогодні, якщо трапилась така кризова ситуація, їм нікуди піти. Вони можуть звернутися до затишної домівки. Якщо буде потрібно, на сьогодні він розрахований саме на 9 сімей, але якщо буде такий бум і в нас буде, ну, дійсно спрос, у нас є резервні ще кімнати, які ми можемо перевлаштувати все-таки для, як і для жінок з дітьми, так і для осіб з числа дітей-сиріт. Но на той момент, коли ми аналізували, що саме потрібно нашому місту, який треба соціальний такий заклад, то гуртожиток, який би був на 30 дітей, на 40 дітей, нам на сьогодні не потрібен, тому що ми сьогодні здатні вирішувати самі житлові такі проблеми і надавати комунальне житло. Тобто, якщо дитина навчається, є гуртожиток з протягом навчання, якщо дитина працює, ми стараємось працевлаштувати. Це більш такі металургічні, да, у нас спеціальності, тобто ми намагаємось забезпечити гуртожитком протягом і працевлаштування. Ну, а потім вже доросле життя, там вже ми переглядаємо, і наскільки можливо вирішити саме дорослі такі проблеми. Ну, ми зрозуміло, що неблагополучні родини – це такий складний прошарок населення. От чи є така вірогідність, що до гуртожитку потраплять люди, які там, приміром, шахраї, недобросовісні? От як відрізнити таких людей і як взагалі якась система захисту є у цьому? На сьогодні психолог теж має таку задачу. Він потрібен скласти такий тест. На сьогодні у нас був такий досвід. Є була така мама з двома дітьми, яка казала, що в неї нема де жити, їх вигнали з квартири, але психолог надавав прямі запитання, які могли надати змогу, щоб зробити оцінку потреб цієї родини. І ця жінка не захотіла відповідати на запитання, вона просто покинула цю затишну домівку. Потім вона сказала, що там не було гарячої води, там не було таке ярке світло. Ну, чому вам не сподобалось, чому ви саме з дітьми залишились на
сходах, да, в багатоповерхівки. Тому на сьогодні це потрібен бути досвідчений психолог, який треба під час бесіди якось все-таки розпізнати, яка жінка, який вона має намір. Ну і, по-перше, якщо вона перебуває в центрі соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді на обліку, тобто там вона вже повинна бути під соціальним супроводом. І вже психологи, соціальні працівники можуть надати оцінку потреб саме цієї родини, чи дійсно вона повинна перебувати в нашій затишній домівці. Тобто тестування психологічного обов'язково. Да. За останнє десятиліття в Україні у понад 20 разів збільшилась кількість самотніх матерій. За офіційними даними, минулого року статус одиначки зареєстрували понад 1 мільйон українок. Реальні цифри дещо інакші, адже кожна четверта жінка в Україні виховує малечу сама. Фахівці стверджують, що головна причина такої ситуації – розлучення після першого шлюбу чи лише року спільного життя. В Україні залишається проблема житла. За кордоном для її вирішення запроваджують молодіжні програми будівництва та різні допоміжні проекти. Детальніше про них розповість Наталія Гордебакіна. У Німеччині статус мати-одиначка отримує жінка, яка живе окремо від чоловіка. У такому випадку їй надають квартиру на двох, яку оплачує держава. Матері доведеться платити лише за світло – півсотні євро на місяць. Для таких жінок працюють спецмагазини товарів на двох за 1 євро. Благодійні організації надають одяг і відпустки. А надбавка за самостійне виховання дитини становить 140 євро щомісяця. Плюс аліменти, котрі може платити батько дитини або сама держава. У Франції допомога самотнім матерям – це так звані дохід по солідарності та допомога по підтримці сім'ї. У першому випадку держава виплачує мінімальну щомісячну зарплатню, а допомога з підтримка надається при розлученні, смерті чоловіка чи відсутності аліментів. Це майже 90 євро на дитину. Кошти мати-одиначка отримує, поки дитині не виповниться 20. Однак головне для отримання грошей, аби у матері не було неофіційного чоловіка чи співмешканця. Аби підтримати молоді родини, уряд Польщі спрямував частину податків на допомогу, що призначається при народженні дитини. Кошти передбачені і для самотніх батьків, і навіть для іноземців, які проживають на території країни. Проєкт «Родина 500+» передбачає 1500 злотих щомісяця на кожну дитину. Гроші держава виплачує до досягнення 18-річчя. Повертаємось в студію акцентів. Пані Наталі, вам особисто який закордонний досвід більше імпонує? От що б ви так мріяли би впровадити у Запоріжжі, в Україні, власне? Ну, на сьогодні я хочу сказати, що для мене дуже прикро, що сьогодні наші мати-одиначки реєструють саме як мати-одиначка, тому що є співмешканці, які біологічні батьки на сьогодні, вони проживають разом. Але так трапляється, що мати на сьогодні може піти з життя, і ці діти сиротіють. І ми тоді починаємо шукати цього біологічного батька, і при живому батькові, да, в нас діти-сироти. То, ну, для мене це дуже прикро на сьогодні. Тому я вважаю, що треба робити так, щоб все-таки у дітей була повна родина, повинен бути батько, повинен бути мати. Але якщо так трапилось, то на сьогодні вона повинна дійсно користуватися всіма пільгами, які на сьогодні є, тому що ці діти повинні бути захищені. Все-таки, коли мати виховує сама дитину, їй дуже важко, це треба і працевлаштувати, або це декретна відпустка. Коли у нас діти від 0 до 3 років, це дуже замало часу, щоб приділити і собі, і саме, ну, був постійний заробіток, те, що потрібно сьогодні нашим дітям. Тому на сьогодні те, що робиться саме в місті Запоріжжя, те, що робиться в нас в Україні, на сьогодні піклується на достатньому рівні саме за матерями-одиначками. Тому треба тільки саме розпізнати, яку потрібно їм підтримку, яка потрібна допомога, і надати цю допомогу. До речі, які ще способи підтримки от родин, які потрапили у складні життєві обставини, от діють в Україні, у Запоріжжі, власне, зокрема? Ну, на сьогодні саме головне – це розпізнати цю проблему і поставити її на облік цю родину. Якщо ми попереджаємо вже критичний стан, коли вже, да, там щось з дитиною трапляється, нам потрібно попередити. Тому, якщо сьогодні відома така ситуація, до нас телефонують і громадяни сьогодні, і сусіди, і поліція, і медики, і педагоги, і вихователі. Тобто, якщо є яка складна ситуація, вони нам повідомляють про те, щоб ми або попередили, або викреслили, що ця ситуація під контролем, і на сьогодні законні представники над дитиною піклуються. Тому сьогодні дуже розповсюджено це насильство в родині. На сьогодні воно є, ну, майже в кожній другій родині. На сьогодні не можна не кричати на дитину, не можна її
виховувати проти її волі. Тому на сьогодні наші діти страждають від насильства в сім'ї. Треба теж тлумачити, як це робити і розповсюджувати цю інформацію і серед батьківських зборів, і в школах, і в дитячих садочках. Тому саме такі є житлові проблеми, є діти, які потрапили від насильства, постраждали від насильства в сім'ї. І саме неповні родини, там, де дійсно мати не справляється просто своїми батьківськими обов'язками. Саме в нас, в службі у справах дітей, на сьогодні 573 дитини, які в складних життєвих обставинах. З них 503 дитини – це саме де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Тому на сьогодні треба вирішувати цю проблему. І саме затишна домівка, вона націлена не тільки на тих, хто перебуває саме в затишній домівці. Сьогодні наші психологи розробляють такі програми, які будуть працювати. Є така кімната, де будуть проводитися тренінги саме для сімей, які знаходяться в кризовому стані, щоб не допустити проживання саме вже в затишній домівці. Тобто ви згодні з думкою багатьох експертів, от я готувалася до програми, читала, що допомагати в першу чергу треба не інтернатам, не стільки інтернатам, скільки от власне родинам, які от перебувають на межі. Обов'язково. Наша робота сьогодні націлена тільки на збереження біологічної родини. У нас дуже велика цифра сьогодні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і служба для того, щоб вже подавати якийсь іск для позбавлення батьківських прав, ми працюємо саме на те, щоб згуртувати цю родину, надати їй допомогу або продукти харчування, або ремонтні роботи, або одяг. Тобто все, що потребується на сьогодні родина. У нас дуже багато благодійних сьогодні організацій, громадських організацій, які разом з нами працюють в комплексі для того, щоб надати допомогу. І наші діти повинні бути зі своїми біологічними батьками. Як ви взагалі ставитесь до інтернатів? От є думка, що це територія не свободи, це не про виховання здорової повноцінної людини. От як от це виправити? Як ви як працівник служби у справах дітей, я залежна від інтернатних закладів, тому що на сьогодні в нас 40% дітей, які потребують саме медичного догляду. Тобто вони повинні перебувати в спеціальних закладах. Якщо таких закладів не буде, нам буде дуже важко, тому що сьогодні наше населення не соціалізоване на те, щоб брати в родину дуже складних дітей. Вони сьогодні Заході, не готові. Така практика є практика, є, вона впроваджена. На сьогодні в нас немає навіть патронатної родини. Тобто, щоб уйти від центру соціальної психологічної реабілітації, повинні бути патронатні родини. Тобто, якщо щось трапилось з дитини, вона потрапляє до цієї родини, може перебувати протягом півроку, ми вирішуємо ці проблеми, і вона потрапляє вже до постійної своєї родини. Це прийомна родина. Тому на сьогодні дуже важко казати, що як ми будемо жити без інтернатних закладів. Ми розповсюджуємо цю інформацію, у нас розвиваються дитячі будинки сімейного типу, але це для дітей, які не з важкими вадами здоров'я. Хоча є в нас такий дитячий будинок сімейного типу, який взяв дуже важких дітей, і на сьогодні вони в стадії операції роблять, для того, щоб надати допомогу. Вони піклуються, але коли вони піклуються про цих дітей, вони забувають про дорослих, які на сьогодні є в їх родині. Тобто це теж дуже важко. Обидва, два батьки, 10 дітей – це дуже багато на сьогодні. Треба їх всіх поцілувати, облюбувати, нагодувати і не тільки одягнути, а треба саме любити цих дітей. Це саме головне в нас. Тому ми залежні від інтернатних закладів на сьогодні. Як буде далі розвиватися деінституалізація, ми вже побачимо, до 26-го року ця програма працює, але ми до неї готуємось. А що це за програма, до речі? Це програма для того, щоб знищити інтернатні заклади, і в нас були родини, які будуть брати, є інклюзія, тобто наші діти, які повинні перебувати в соціумі разом з тими дітьми, які не мають якихось особливостей. Тому на сьогодні ми поповнюємо банк прийомними родинами. У нас на сьогодні є дуже великий потенціал і усиновителів, які беруть на правах рідних дітей, і розвиваємо дитячі будинки сімейного типу. Тобто той комплекс, який ми вже зробили, нам на сьогодні є ще 5 місць для дітей. Вони зараз в стадії поповнення і закінчується будівництво нового дитячого будинку. Тобто є вже родина, яка готова прийняти 10 дітей на виховання. Тобто ми йдемо, але трошки
замедлено, трошки медлено. Якщо б це було трошки пошвидше, то було б, звичайно, краще. Угу. Нещодавно сталася така гучна неприємна подія у Вільнянському інтернаті. Я розумію, що це не ваша парафія, але все ж таки це просто як такий маркер. Звинуватили вихователя у насильницьких діях щодо дівчат неповнолітніх. Зараз йому там обирають міру покарання. Як часто такі ситуації трапляються? І що треба робити, що треба змінити, щоб таких страхіть не ставалося? Ну, в місті Запоріжжя на сьогодні немає спеціальних, є саме спеціальні інтернатні заклади, де мають перебувати тільки батьківські діти. Тобто, якщо є вади здоров'я, батьки можуть звернутися до інтернатних закладів, і якщо вони не можуть забирати цю дитину постійно, тобто з понеділка по п'ятницю діти перебувають в інтернатах, а на вихідні обов'язково повинні забрати наших своїх дітей. Щодо дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, в місті Запоріжжя таких немає на сьогодні. Це у нас Бердянськ, Вільнянськ, Гуляйполе. Тому для мене невідомі такі самі випадки. У нас на сьогодні дуже добре справляються вихователі в центрах соціально-психологічної реабілітації, якими ми користуємося. Це наш дитячий будинок «Надія», де саме ми користуємось теж для наших дітей. Ну і ті заклади інтернатні на сьогодні – це дійсно заклади, які розвивають цих дітей. І вони працюють з програмами саме профілю загальноосвітніх шкіл. Тому на сьогодні наші батьки пишаються тим, що є такі заклади, тому що там забезпечено і харчування, і виховання дітей. І навіть, якщо потрібно, можна скористуватися і ночлегом для того, щоб можна було переночувати там з понеділка, там вівторок. Тобто батьки можуть працювати, якщо є змінна якась система в роботі. От вихователі, вчителі, вони проходять якесь психологічне тестування, перш ніж стати до роботи з такими дітьми? Обов'язково. Департамент освіти на сьогодні теж виконують свої функції, і вони тестують сьогодні цих працівників. І на сьогодні дуже важко, але наші вчителі, вони повинні бути психологами, тому що наші діти на сьогодні дуже жорстокі. Їм дуже важко соціалізуватися, кожен щось доводить саме якимись бійками, да, або приниженням. От ми працюємо сьогодні саме, проводимо і лекції, і бесіди, і служба у справах дітей разом з вихователями, з батьками, для того, щоб нашим дітям все-таки зробити так, щоб вони були трошки, ну, не такими злими, які вони сьогодні є. Тому що сьогодні дуже багато дітей потрапляє, страждає від насильства не тільки в сім'ї, а саме від своїх сверстників, які вони ще записують на відео, да, і пишаються тим, що вони це зробили. Оце дуже прикро на сьогодні. Треба працювати, тому наші вихователі, наші педагоги сьогодні, мабуть, повинні бути всі психологами для того, щоб достучатися до цієї дитини, щоб, ну, якось проникнутися ті проблеми, яка сьогодні є у цієї дитини. І знизити градус агресії, так? Обов'язково. Дякую вам, пані Наталі, за змістовну розмову. Успіхів вам. До побачення. Дякую. Це були «Акценти». Бережіть себе та власні родини. Хай все у вас буде добре. До зустрічі.